Вітаю! Ви дивитесь столичні телевізійні новини, в студії Ростислав Сухачов. Рівно рік тому Україна підписала угоду про асоціацію з ЄС. Нині вже 21 країна Євросоюзу її ратифікувала. Президент України висловив сподівання, що за кілька місяців угода буде повністю ратифікована і набере чинності з початком 2016 року. За словами Петра Порошенка, за рік Україна отримала безпрецедентну допомогу з боку ЄС. Три програми макрофінансової допомоги на близько 3 мільярди 400 мільйонів євро, на 139 мільйонів гуманітарної допомоги для переміщених осіб з тимчасово окупованих територій та зони АТО, а також для відновлення інфраструктури Донбасу, гранти для розбудови держави, технічну допомогу в рамках більш ніж 200 проєктів ЄС у різних сферах. За рік 21 країна ратифікувала повністю, завершила ратифікаційні процедури угоди про асоціацію з 28. Три країни, одна із палат двохпалатних парламентів, ратифікували додатково. І лише чотири країни, по яким ми завершуємо переговори, і маємо дуже гарні перспективи для того, щоб це зробити до кінця поточного року. Ми зробили це втричі швидше, ніж це передбачалося. З 1 січня запрацює повномасштабна, поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі. Цими вихідними у столиці відзначають День молоді. По всьому місту створили спортивно-розважальні локації, основні традиційно розташовані на Хрещатику. Які заходи приготували для киян і гостей Києва, дізнаємось у Івани Біличенко. Вона приєднується до нашого ефіру. Івано, вітаю тобі слово. Доброго дня, Ростиславе. Так, дійсно, святкування Дня молоді в столиці триває. І тут, на Хрещатику, і в Маріїнському парку, і на Співочому полі проходять урочисті заходи. В самому ж серці столиці вже сотні людей змогли долучитися до спортивних змагань, змогли долучитися до змагань у танцях. Поруч зі спортивними площадками організували справжній фестиваль графіті. Тут 5 команд молодих художників малюють спільну картину на патріотичну тему «Єдина країна». З хвилини на хвилину на сцені чекаємо початку фанапу під проводом відомих українських спортсменів Жана Болонюка та Дениса Берінчика. Його вже чекають сотні людей. Скажу ще, що кульмінацією сьогоднішнього вечора стане нагородження Віталієм Кличко відомих українських діячів. Це молоді активісти та переможці сьогоднішніх фестивалів та сьогоднішніх конкурсів. Нагородження подяками та нагородами КМДА. Скажу ще, що сьогодні о 7:30 розпочнеться святковий концерт за участю гурту «Тартак» та переможців міжнародних фестивалів. Всім, хто зараз сидить вдома, бажаю скоріше бути тут, долучатися до нас на святкування Дня молоді. Ростиславе! Дякую. На зв'язку з нами була Івана Біличенко, яка стежить за всіма заходами, присвяченими Дню молоді. Упродовж минулої доби в зоні АТО жоден український військовослужбовець не загинув, п'ятеро отримали поранення. За повідомленнями адміністрації президента, на Маріупольському напрямку бойовики підтягнули великокаліберну артилерію до лінії зіткнення і застосовують її переважно в нічний час. Зокрема, ввечері під потужний артобстріл потрапили українські позиції в Широкіному та Старогнатівці. На Донецькому напрямку бойові дії між Мар'їнкою та Авдіївкою тривають цілодобово. Незаконні збройні формування застосовують заборонене озброєння, зокрема й у житлових кварталах Донецька. Під вогнем опиняються і населені пункти на відстані 5-8 кілометрів від лінії зіткнення. На Луганському напрямку на початку минулої доби відбулося зіткнення між силами антитерористичної операції та ворожою диверсійно-розвідувальною групою. Завдяки злагодженим діям і вогню у відповідь противник відступив. Також не припиняються вечірні мінометні обстріли бойовиків по житлових кварталах Станиці Луганської. Внаслідок цих варварських акцій в районному центрі та навколишніх селах вже немає світла, зв'язку та водопостачання. Знищено 2 приватних будинки і вбито жінку. Служба безпеки України затримала одного з керівників головного управління СБУ в Києві та Київській області. У повідомленні прес-центру СБУ йдеться, що затриманий обґрунтовано підозрюється в роботі на спецслужби Російської Федерації за статтею Кримінального кодексу про державну зраду. Перевіряються також інші співробітники СБУ, які можуть бути причетними до іноземних спецслужб, зазначив тимчасовий керівник СБУ Василь Грицак. Відтепер тролейбуси, автобуси та маршрутні таксі курсуватимуть окремою смугою від Керченської площі до проспекту Миру. Таким чином, на Малій Кільцевій для громадського транспорту облаштували вже 13 кілометрів особистого шляху.
Без заторів та з вітерцем. Торік на Малій Кільцевій для громадського транспорту почали створювати окремі смуги. Першим етапом став маршрут від Керченської площі до Петрівки. Це дозволило пришвидшити рух транспорту майже на чверть години. Тепер окрема смуга з'явилась і в напрямку проспекту Миру. За цим маршрутом курсує 13 номерів автобусів і тролейбусів, а також 22 маршрутного таксі. Тож у години пік без заторів не обходились. Для чого ми це робимо? В первую очередь это безопасность движения, отдельная полоса для общественного транспорта, это комфорт передвижения, это приоритет общественного транспорта вообще во всей транспортной инфраструктуре города. Мировой європейський опит, який ми перенімаємо і сьогодні у себе успішно внедряємо. Смуги позначено літерами А, що означає, тут курсувати може лише громадський транспорт. Утім, такі знаки поки не зупиняють деяких водіїв, тому рух під постійним контролем Державтоінспекції. Ми бачили, як на ці полоси заїжджають машини, але у нас є положительна практика на участку від Керченської площі, іменно до Петровки. І на самом деле, при помощи, в першу чергу, ГАІ, ми ще в прошлом году ми дуже активно вважаємо, ця полоса сьогодні достатньо свободна. За нехтування правилами дорожнього руху вперше водії отримають попередження, а вже при повторному порушенні доведеться сплатити до 500 гривень штрафу. Деякі є препятствия для транспортного потоку громадського транспорту, де є, будуть водії або порушити правила дорожнього руху, попередньо ми будемо їх попереджувати. Де є, будуть такі випадки, ми відразу це реагуємо і відносно цього будемо приймати рішення. До кінця року на Малій Кільцевій окремі смуги для громадського транспорту займатимуть 43 кілометри дороги. Вероніка Сектим, Віталій Воротняк, телеканал Київ. Протягом всього літа для дітей бійців АТО буде організовано безкоштовний літній відпочинок у дитячому таборі «Єврокемп Межигір'я». «Київпастранс» зі свого боку підтримав соціальну ініціативу активістів та організував безкоштовне перевезення дітей до табору. Там діти перебуватимуть з 9 до 19 під постійним наглядом педагогів, організаторів. Батьки можуть залишити дітей на день або відпочивати на території. Це діти, які потребують особливої уваги, оскільки їхні батьки деякі загибли, деякі в зоні АТО знаходяться. Тому ми кожного дня виділяємо необхідну кількість рухомого складу і організовуємо перевезення дітей. І плануємо допомагати в цьому стільки, скільки це буде потрібно. Програма себе включає різні розважальні заходи, навчальні заходи щодо вивчення англійської мови, різних мов. По попередній домовленості можна організувати. І крім того, тут дуже багато прекрасних локацій, починаючи з міні-футболу, тенісу великого, є гольф-клуб, різні квести організовуємо. Ну а тепер про те, що буде після новин. Традиційно продовжить ефір Діана Панченко з програмою «В центрі уваги». Діано, вітаю, тобі слово. Так, вітаю, Ростиславе. Сьогодні Всесвітній день рибальства, тож про збереження водойм та боротьбу із браконьєрством будемо говорити у прямому ефірі за кілька хвилин. Ну, о 16:10 у День молоді тема програми «Роль молоді у суспільно-політичному житті України», тож дивіться, буде цікаво. Дякую, Діано. Ми далі стежимо за розвитком подій. Наступний випуск о 17:00, а зараз ефір продовжить Роман Сагай з новинами спорту. Вітаю, до вашої уваги новини спорту. На офіційній процедурі зважування, яка відбулася напередодні у Мельбурні, боксери Макс Бурсак і Зак Дан обмінялися фінальними заявами перед поєдинком. Нагадаємо, сьогодні у Карлтоні українець Макс Бурсак і австралієць Зак Дан проведуть поєдинок за титул чемпіона світу IBO в суперсередній вазі. Початок бою о 16:00 за київським часом. У столиці пройшли всеукраїнські літні змагання з кросфіту, які зібрали найкращих стронгменів зі всієї країни. Змагання проходили протягом 2 днів і до фінальної частини потрапили по 15 учасників від чоловіків та жінок, які вже між собою визначали найкращих кросфітерів. Останнім часом цей вид спорту набуває шаленої популярності серед людей, які стежать за своєю статурою. Кросфіт – це комплекси з важкоатлетичних і гімнастичних вправ, аеробних навантажень, які виконуються максимально інтенсивно, адже тільки в цьому випадку можна розраховувати на хороший результат. В своїх тренуваннях кросфіт практикує навіть український боксер хай-тек Василь Ломаченко. Цель кросфита. Цель кросфита – это не создать там красивую фигуру, да, или какой-то точечный удар сделать там на какое-то качество определенное развитие, да. Целью кросфита является создать универсального атлета. То есть любой вид спорта, любой атлет, который нуждается в общей физической подготовке, он однозначно придет в клуб по кросфит направлению. То есть, по-настоящему кросфит можно назвать наиболее
объективным и самым быстрым способом достижения оптимальной физической формы. На столичному Трухановому острові пройшов чемпіонат України з веслування на човнах «Дракон» серед дорослих та юніорів. Дніпровські хвилі приборкувало 33 екіпажі з 8 регіонів України. Загальна кількість учасників змагань перетнула позначку у 7 сотень спортсменів. Чемпіонат країни став останнім етапом відбору кандидатів до національної збірної України, яка вже 2 липня розпочне свої виступи на чемпіонаті Європи, що відбудеться в італійському місті Ауронцо-ді-Кадоре. І хоча національна збірна формується протягом всього календарного року, останні корективи в її склад вносили саме за підсумками чемпіонату країни. Ці змагання є основними останнім відбором збірної команди країни перед поїздкою на чемпіонат Європи. 1 июля ми починаємо старти в місті Ауронзе, Італія. Тут ми підбираємо останні екіпажі, останніх спортсменів просматриваємо, хто поїде. Комплектуємо окончательно команду. І поїхали відстоювати честь країни на чемпіонаті Європи. Поки що це все. Дякую вам за увагу.